Мустафа Джемілєв готовий приїхати на судилище, якщо заборону на в'їзд до окупованого Криму буде знято. Про це він повідомив своєму адвокату Миколі Полозову. Лідер кримсько-татарського народу, якого окупанти заочно судять, отримав повістку з вимогою з'явитися на засідання в окупаційний суд Армянська. Оскільки прямого поштового сполучення з материковою Україною Крим нині немає, окупанти відправили листа до Ставропольського краю Росії. Там його запакували в інший конверт і відправили до Києва. Таку ж тактику використовували для виклику голови Меджлісу Рефата Чубарова. Адвокат Микола Полозов звертає увагу на неузгодженість дій російських силовиків, оскільки Джемілєву заборонено в'їзд до Криму в найближчі 14 років. Полозов називає це шизофренією. То есть один орган государственной власти запрещает въезд Мустафе Джемилеву на 15 лет, а другой требует обязательно его явки на заседание 5 августа. Тут ситуация ровно как в старом анекдоте. Уважаемые органы, вы либо крестик снимите, либо трусы наденьте, потому что в таком виде ситуация выглядит чрезвычайно и, очевидно, нелепо для любого стороннего наблюдателя. У квітні минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у недбалому зберіганні вогнепальної зброї, незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів, а також у так званому незаконному перетині держкордону Росії. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили.